Рибалка Роман Тендерес – свідок пожежі, яка трапилась 12 січня на Аляутському півострові міста Миколаєва. Чоловік говорить, очерет горів близько години. Сиділи на рибалці возле моста. Сиділи на рибалці біля мосту. Тут, в цьому районі, десь метрів 200 звідси, туди ще в ту сторону загорілося. Пішов дим і все. Більше нічого не бачили. Потім приїхали пожежники, загасили. Вони там загасили, вони працювали, гасили біля опор лінії електропередач. Тобто працювали хлопці. Речниця головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Ілляна Пацюк говорить, пожежники приїхали за 15 хвилин після виклику. Пожежа очерету на орієнтовній площі 2 гектари. Працювало два відділення 4-ї Державної пожежно-рятувальної частини. О 13.26 орієнтовна локалізація на площі 2 гектари. Речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївської області Ілляна Пацюк говорить, ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Олександр Гресь, Сергій Корп'ятник, новини на Суспільному, Миколаїв.